Коли Яра не поддержит, то она режим содержит. Написали. Никто эту надпись не убирает. О, кстати, отлично. Нет такого гонорара, чтобы продала совесть Яры. Мы хотим звернуть увагу на проблему повторного подписания контракта норвежской компании Яра, яка займається вельми sustainable деятельностью. Она, ну, собственно, закупає білоруські угноєння, і потім це все йде на вельми плохую справу. Это идея на повышение урожайности в країнах Африки, у бедных регионах, у неплодородных регионах і так далі, і так далі. Тобто, по ідеї, закупка калійних удобрень, гроші, від яких йдуть на підтримку диктатури, це абсолютно суперечить. Почекайте. Это Майданок, это Освенцим, это стачкомовцы, которые на положении рабов, которые не имеют никаких прав. И Яра, мировая компания, на этом делает деньги. И тому мы сегодня тут, как Так. призвать Яру не заключать завтра у понеділок Да их контракт. совести. Мабуть, в Європі Бо так не підтримка буває. режиму тоді буде на їх совісті, Обов'язково. на їх сумлінні. Дякую. Вітаю вас. Як до вас можна звертатися? Слава. Слава, скажіть, коли ласка, ось ви стоїте со стягом зараз. Що ви робите під амбасадою Норвегії? Зараз була акція. Білоруси у Києві збиралися біля І вона ще амбасади. протягується? Ну, і вже ми все зладили, все зробили, що хотіли. А що хотіли? Ви виказали свій протест А где там та великая Василькова? Где там та великая Василькова? державі Норвегії, особисто той фірмі, яка працює з білоруськалями, яка підтримує своє супрацовництво режиму Лукашенка. Ми запрошуємо не підтримувати гандель, більше не працювати з білоруськалями. І ти $1 800 000, які повинні перечислити за нову партію продукції, щоб не досилали і не працювали з фашистським режимом Лукашенка, які тим самим гроші будуть підтримувати режим. Ось. Тому білоруси, які вимушені були з'їхати, які були каталани, які були осуджені, які були не раз на сутках, сиділи в тюрмі за кратами, були збиті, підтримують зараз білорусів в Білорусі і виражають свою позицію таким чином, бо інакше поки ми не можемо. А як ви думаєте, ці небезпечно білорусам у Білорусі так само зробити ось таку акцію? І що для цього їм потрібно? Зрозуміло, що під амбасадою Норвегії в Білорусі вже сиділи всі. Хто тут знаходиться, стільки людей, скільки тут знаходиться, ось стоять поліція, нас ніхто не чіпає, ніхто не забороняє ні казати, ні Путін хуйло, ні Лукашенко, так само мразь кончена. Ми ладимо свою працю, ми маємо свої думки, своя свобода слова в Україні є. Скажіть, коли ласка, ці брали ніякі дозволи на ось цю акцію? Ні, не брали. В Україні це не потрібно? Ну, ми не брали. Ну, дякую велике. Нас ніхто не зганяв, ніхто нам не забороняв робити цю акцію. І зараз ніхто нас не чіпає. Ні, ми все, ми розходимося мирно, свободно, ніхто нас не чіпає. Дякую.